Уряд України розглядає можливість мобілізації 500 тисяч громадян для ротації військовослужбовців, які довгий час перебувають на передовій, повідомляє видання Financial Times, посилаючись на Міністерство оборони України. Згідно з джерелом, багато з військових, які з 2022 року не мали можливості відпочити та були відсутні на ротаціях, почуваються дуже виснаженими. Довготривале перебування на фронті відбирає у них мораль та мотивацію. 2 роки без перерви, без ротацій – це значно підточує наші сили та мотивацію, заявив боєць десантно-штурмових військ Ілля. З його слів, з 2022 року він мав лише 25 днів відпустки та знову був відправлений на фронт. «Нам потрібна або ротація, або звичайна відпустка, щоб набратися сил», – додав він. Новий закон про мобілізацію покликаний оновити законодавство країни перед очікуваною хвилею призову цього року, під час якої можуть призвати до 500 тисяч осіб. За даними Financial Times, Міністерство оборони України планує викликати принаймні 330 тисяч осіб для заміщення військових на фронті. Решта новобранців буде призначена для компенсації втрат та задоволення інших військових потреб в залежності від обстановки на полі бою. Звіт парламентського комітету з економіки показує, що з 11,1 мільйона чоловік в Україні у віці від 25 до 60 років лише близько 3,7 мільйони можуть бути мобілізовані. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.